До дитячої лікарні 8-річного Ваню Головко доправили у вкрай важкому стані, кажуть лікарі. Хлопчик постраждав через вибух невідомого предмету на житловому масиві «Червоний камінь». Дитина отримала тяжкі осколкові поранення ніг, тулуба та обличчя. За життя дитини в операційній боролися одночасно три бригади – хірурги, травматологи і реаніматологи. Операція тривала понад 3 години. На жаль, врятувати ліве зап'ястя не вдалося. На сьогодні стан дитини важкий, стабільний, повністю притомний дитина. Подальше проводяться лікувальні, діагностичні мероприятия в повному обсязі. Місцева жителька Любов Тихонова розповідає, вибух був настільки сильний, що його почув увесь район. Вона з онучкою лише 20 метрів не дійшла до місця трагедії. Мимо нас поворачує і куди-то біжить. Тобто він в такому шокі, він навіть не зрозумів, що він робить. Ми йому кричимо «стой!». Він зупинився і тут же сів на пол. І я бачу, у нього руки немає. Одна ручка є, а от рукавчик, так все, і ручки немає. Це було, звісно, жутко. Першу допомогу постраждалому надав очевидець. Він наклав джгут та зупинив кровотечу. Люди викликали поліцію і медиків. Того жахливого ранку Ваня з другом повертався з тренування, розказує батько хлопчика. Пограв з друзями на майданчику і пішов додому. Між будинками побачив невідомий пакет. Воно в руках не взорвалося, воно взорвалося возле. Тобто, ну, він, виходить, її взяв. Вот, говорит, пап, я ее отбросил, вот, оно взорвалось. На данный момент, как бы, ну, шокового состояния такого у него нету. Вот, он общается, он разговаривает, вот, то есть, ну, как бы... Улыбається, сміється. У поліції кажуть, між будинками вибухнув фрагмент снаряду часів Другої світової. Його залишки відправили на експертизу. Місце, де стався вибух, обстежили піротехніки ДСНС. Додаткових вибухонебезпечних предметів не знайшли. Деталі трагедії зараз з'ясовують правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів». Першочергові заходи поліції будуть спрямовані на те, щоб встановити, звідки вказаному дворі з'явився цей фрагмент снаряду. Реабілітація постраждалого хлопчика буде тривалою, акцентують медики. Зокрема, дитині зроблять протезування руки. Фінансову допомогу родині обіцяють виділити також з місцевого бюджету. Альона Вєтрова, Олександр Вернігоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».